Боротьба за хлібні місця буковинської медицини, лісова мафія, лисі Карпати, діряві вулиці маленького Парижу. Чорним по білому про головні події тижня. В обласній раді триває боротьба за хлібні посади в медичних установах Буковини. Здоров'я воістину найдорожче, тож останній місяць скандали набувають епічних масштабів. Спокійно, товариш. Ми к вам, професор, і от по какому ділу. Після того, як у грудні з посади керівника депутатської комісії з питань охорони здоров'я і соціального захисту під тиском ветеранів АТО попросили відомого лікаря Аурела Рожку, її очолив інший ветеран АТО, депутат від УКРОПу Ігор Малишевський. Ви хочете просто спеціаліста, дуже крутого спеціаліста, взяти і забрати, тому що він регіонал. Це ще не доказано. Я не знаю, чи він регіонал. Я до нього зверталася як до людини, яка допомогла моїй дитині. Дитячого лікаря Рожку, незважаючи на слізні протести матерів, попросили на вихід суворі хлопці в камуфляжах, запідозривши хірурга у кровних зв'язках із партією регіонів. Тушкам і регіоналам патріоти не дозволять різати буковинських дітей. Як ви можете дозволити дбати і відстоювати захист інтересів воїнів, які захищали Україну, які захищали вас, ваші сім'ї, зараз приймати на такі керівні посади, на такій комісії? Історія, що скандально почалась, не могла не скандально закінчитись. Це була лише прелюдія. Революційна трійка, очолена Ігорем Малишевським та Ольгою Кобевко, рішуче взялась за революційні перетворення в медичній галузі Буковини. Вони зовсім інакше ставляться до грошей, вони зовсім інакше ставляться до дружби, вони зовсім інакше ставляться до живих людей. Спершу депутати помітили, що головні лікарі обласних медзакладів – люди пенсійного віку, яким давно пора на покій. Більшість головних лікарів вже працюють більше 20 років на своїх посадах, всі вони вже є, більша частина з тих, що підбігають контракт, всі вони вже є пенсійного, далеко пенсійного віку. Тих, хто не дочув з першого разу, почали наполегливо інспектувати. А найперше – керівників, чиї трудові контракти добігають кінця. Пояснюю просто. Депутатська комісія, очолена двома амбіційними медиками, інспектує, знаходить недоліки в роботі і гучно зачищає із хлібних посад головних лікарів обласних лікарень. Корупція майже подолана, реформи продумані, і для цього залишається лише самим сісти у звільнені крісла. Взять все, да й поділіть. А для чого ж ще приїздив ревізор? Посприявши звільненню головного лікаря онкологічного диспансеру Анатолія Гонци, Ігор Малишевський, не відходячи від каси, не без напускної скромності, примірив його крісло собі. Ми запропонували альтернативу. Конфлікт інтересів? Боротьба за справедливість. Хто, як не суддя, краще знає, як справедливо розпорядитись майном засудженого? І не має значення, що колектив проти. Людина, яка знає, яка вміє, більше того, цьому довіряє колектив, то вони теж є громада. Головне – бойові заслуги на Майдані і в зоні АТО, і хлопці в камуфляжах для більшої переконливості. Адже суспільство Шарікових терміново вимагає шарових змін, яких саме розберуться пізніше. Я хочу змін. І мені, якщо чесно, мені все рівно, чи є кваліфікаційні такі у нього там регалі. Із благими намірами не лише кухарки, але й майданівці колись таки доростуть до управління державою. Прикро лише, що розмінною монетою в посадових розборках у котрий раз стали ветерани АТО. Я жодним чином не хочу принизити жертви героїв, але фронтові заслуги навряд чи врятують нас у сесійній залі, в університетській аудиторії чи на операційному столі. Буковину сколихнув скандал про лісову мафію. Ні, не сколихнув. Розслідування журналістів 24 каналу про маршрути нелегального вивозу деревини, кришування силовиків, зацікавлених політиків та чернівецькі зв'язки лісової мафії зустріло тишу, штиль, важке мовчання посадовців, громадських активістів і прогресивних журналістів краю, де варто жити. Ниточки контрабанди кругляка потягнулися з Карпат на чернівецьку митницю, на румунські деревообробні заводи, а звідти у високі кабінети буковинських посадовців, їхніх родичів і київських покровителів. Попередній кабінет міністрів, зокрема, і вихідців з Буковини мають відношення безпосередньо до цих процесів. Те, що чернівецький вокзал завалений ешелонами необлікованого лісу – відкриття хіба що для львівських журналістів. До цього пейзажу давно звикли та втратили чутливість і прості городяни, і прокуратура, і поліція, і СБУ. Ліса двіч. Та щас плохо з дрівщиною. Для тих, хто в темі, не стало відкриттям і особлива роль чернівецької митниці в кришуванні контрабанди.
і тісна зв'язка лісової біржі, компаній-посередників та посадовців обласної державної адміністрації, а також родинні зв'язки та монолітна партійність усіх фігурантів скандалу. Поза камерою місцеві кажуть, такі активні діяльності компанії неабияк сприяє наш колишній прем'єр-міністр. Всі нитки контрабанди тягнуться до так званого чернівецького клану. Журналісти-розслідувальники називають усіх причетних до лісових справ. Це начальник чернівецької митниці, член партії «Народний фронт» Микола Салагор. Співвласниця Буковинської універсальної біржі Тетяна Бурбак. Дружина народного депутата Бурбака. Власник компаній-посередників Олексій Ліщук, родич і помічник губернатора Олександра Фещука. Має декілька пілоран, і на контрабандний дуб затягують туди. І за чернівецькою традицією також члена партії Арсенія Яценюка «Народний фронт», який давно став нашою місцевою партією регіону. Все для фронту, все для победи. Усіх цих людей об'єднує «Народний фронт», дружба з Арсенієм Яценюком і спільний добробут. Крім добробуту, в якому немає жодних сумнівів, не хотілося б сумніватись і в добропорядності. Але час іде, і ліс іде, а політики і чиновники бездіють. Чи, може, діють? Скандальні викриття лісових оборудок чернівецьких посадовців можуть розбити що завгодно, лише не славнозвісну чернівецьку толерантність, мовчазну солідарність, спільні зусилля політиків, журналістів, громадських активістів. Політолог Михайло Шмургун здогадується, їм страшно. І нам, здається, є чого боятись. Після підпалів авто і побиття неугодних активістів, мовчання деяких політиків красномовніше за їхні справи. Однак від мору, пане, не рятується той, хто тікає. Найліпший спосіб сховатися – наблизитися до нещастя. А нещастя в Чернівцях довго шукати не доведеться. Кілька днів тому в черговий раз пішла під землю частина вулиці Руської. І не сказати, що це когось здивувало, коли в місті провалюються цілі будинки, частина дорожнього покриття взагалі не привід хвилюватись. Причиною просідання вулиці стала так звана отвір, дирка там в австрійському водогоні. І я не помилився, в австрійській трубі, яка сумлінно виконувала свої задачі протягом цілого 20-го століття. І, можливо, працювала би іще цілий вік, якби мережі Чернівців хоча б раз на 100 років чистились. Але чистота не про наше місто, як і чистота сумління, не про нинішніх чернівчан. Що казати про старі дороги, коли декілька тижнів тому благополучно прогнувся новоукладений асфальт по вулиці Коцюбинського, якраз навпроти резиденції буковинських митрополитів. І з чистим сумлінням виконавець ремонтних робіт, компанія «Євродор», звинуватила у цьому тролейбус. А враховуючи, що ця ж компанія асфальтувала злітну смугу Чернівецького аеропорту, як би наступного разу у невдалому приземленні вона не звинуватила літак. Я би так назвав, є мковий ремонт злітно-посадкової смуги, а там нічого не зробили. Адже і пішоходи, і транспорт на відремонтованих дорогах порушують ідилію сумлінних підрядників, які, якби могли, перетворили свої витвори на музеї із позначкою «Не наступати, крихкий експонат». Чернівці і справді стають музеєм господарської недбалості та управлінського ідіотизму. Кожна поїздка в це місто загрожує перетворитись на небезпечний атракціон. Заасфальтовані люки, перекопана вулиця Хмельницького, водоспади Гагаріна, затоплений стічними водами залізничний вокзал – лише частина екстремальних пам'яток, які зустрічають відважних європейських туристів. Але ми знаємо. За граніця нам поможуть. Запад з нами. На чистку мереж ми рано чи пізно візьмемо черговий мільйонний кредит від ЄС, а згодом і на прибирання вулиць, на озеленення міста і на виплату зарплат. Раз в стране бродять денежні знаки, значить, должны быть люди, у которых их очень много. Перефразовуючи класика, розум є, і за нього варто боротись.